Коронавірус у сусідній Чернівецькій області. Як реагує Хмельниччина? Це тема дня. Мене звати Олена Кимінеш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Якщо маєте питання, ставте їх. Впродовж ефіру працюємо наживо. У чоловіка з підтвердженим коронавірусом незначний кашель і знизилась температура до 36,7. Про це у коментарі Суспільному сьогодні вранці повідомила завідувачка інфекційного відділення Чернівецької обласної лікарні Валентина Мендреску. Про нові випадки зараження в Україні Міністерство охорони здоров'я станом на сьогодні не повідомляє. Як діятимуть у нашій області, якщо перший випадок коронавірусу виявиться не останнім? Будемо спілкуватись із заступницею голови Хмельницької обласної державної адміністрації Оксаною Ситницькою та завідувачкою відділення організації епідеміологічних досліджень Державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Тетяною Федак. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Оксано, от за добу відколи з'явилася інформація про підтверджений випадок коронавірусу у Чернівецькій області, як я вже згадувала, от як відреагували у Хмельницькому, у Хмельницькій області? У Хмельницькій області. Ну, я не хочу сказати, що підготовка і відповідні заходи проводяться постійно. Це не є реагування на цей конкретний випадок, але фактично впродовження і дійсно те, що є новим після встановлення даного конкретного випадку, це запровадження гарячої лінії на базі Хмельницької інфекційної лікарні, куди кожен громадянин, житель Хмельницької області можуть зателефонувати і як отримати консультації, так і проінформувати про певні випадки або про підозри, як діяти, отримати певні такі алгоритми дій. І другий крок – це сьогодні дано рекомендацію від імені обласної державної адміністрації за моїм підписом, як і голови протиепідемічної комісії, яка створена при обласній державній адміністрації, рекомендація головам районним державним адміністраціям обмежити масові заходи на відповідних територіях підпорядкованих. Фактично, на сьогоднішній день і на загальнодержавному рівні така позиція, що масові заходи повинні обмежуватись. Кожен з громадян, кожен індивідуально і для себе, я думаю, має поставити пріоритетом все-таки уникати масових зібрань для того, щоб оберегти від можливого зараження. Тому що на сьогодні в Хмельницькій області підтверджених фактів немає, фактів підозр також немає. Але для того, щоб забезпечити себе таким захистом додатковим, ну, можливо, це є доречним на сьогоднішній день. І от на сайті обласної державної адміністрації є регіональний план протиепідемічних заходів. Будь ласка, от закцентуйте на основних пунктах цього плану, щоб хто не чув, можливо, дізналися, регіональний, що головне. Регіональний план, він затверджений головою Хмельницької обласної державної адміністрації на виконання національного плану. Регіональний план містить положення такого інструктивного характеру, що необхідно зробити на місцевому рівні для забезпечення запобігання розповсюдженню занесення коронавірусної інфекції. Фактично, це є такі інструкції щодо виділення коштів додаткових на закупівлю індивідуальних засобів захисту для медичного персоналу, засобів дезінфекції. Це є організація на місцях, відповідно, і ми дали на місця вказівку в кожному районі на сьогодні створено протиепідемічні комісії також, не тільки на обласному рівні. Тобто це такі як штаби, які і контролюють процес підготовки цих профілактичних заходів і готові реагувати, мобілізуватися у випадку підтвердження відповідного факту. Також це заходи щодо такого оповіщення населення
організації контакту з населенням, надання алгоритму дій, як діяти в тому чи іншому, в тій чи іншій ситуації, від виявлення ознак в себе особисто до підтвердження певних фактів, ну, з іншими людьми. Це є визначення алгоритму дій для відповідних служб медичних, в першу чергу, в тому числі, якщо буде виявлено випадок зараження коронавірусною інфекцією, якщо він буде підтверджений, якщо тим паче, якщо це буде мати масовий характер, будуть залучатися і представники Нацполіції, представники надзвичайної служби. Тому цим регіональним планом також передбачається вироблення певних алгоритмів дій. І такі алгоритми додатково опрацьовувалися при роботі протиепідемічної комісії, яка буквально недавно засідала в обласній державній адміністрації. Ну, тобто, це регіональний план передбачає розробку конкретних заходів профілактики і реагування. Я зауважу глядачам, попрошу вас вже не деталізувати алгоритми, тому що в попередніх програмах ми вже порушували тему коронавірусу, і якщо вам цікаво, ви можете попередні програми подивитися, і там детальніше є про алгоритми, і ви будете розуміти, яким чином мають діяти медичні працівники, наприклад, і в поліклініках, і в лікарнях насамперед. Пані Тетяно, от за цих два дні, відколи стало відомо про підтверджений випадок коронавірусу, от підозра на цей COVID-19, так, коронавірус у нашій області не з'явилося? Ви знаєте, що на минулому тижні у нас була підозра на коронавірусну інфекцію у жительки Кам'янця-Подільського, яка прибула з Італії 15 лютого. Клінічні прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій у неї проявилися уже 24 числа. Це підвищення температури тіла до 38,5 градусів. Крім того, був кашель, озноб, дещо задишка. І тільки 27 числа вона звернулася за меддопомогою. Вона взагалі живе одна в квартирі. І 27 числа, зважаючи на те, що було встановлено, що вона прибула з Італії 15 числа. Її попередили, що не потрібно йти в заклад охорони здоров'я, ПМСД конкретно. А от у цей момент, яким чином дізналися? Як вона дала? Зразу ж вона позвонила по телефону і сказала, що вона приїхала з Італії. Вона була оглянута сімейним лікарем безпосередньо за місцем проживання. І встановлено був діагноз спочатку грип з підозрою, і також, зважаючи на те, що вона була в Італії, був запідозрений і запідозрена коронавірусна інфекція. Це вже тут лабораторний центр встановив, що грип? Тільки клінічно. Угу. Тільки клінічно. І після зв'язок з прибуттям з місць, де на сьогоднішній день є підстави для постановки такого діагнозу. Після чого, значить, було подане екстрене повідомлення до нас в лабораторний центр. От встановлений епіданамнез, місце перебування її, міграції, з ким вона контактувала за останніх 14 днів до початку клінічних проявів. І тут же паралельно швидкими тестами вона була обстежена на грипи, на грип. Швидкими тестами грип типу А був підтверджений, але, незважаючи на те, паралельно були доставлені носоглоткові змиви до нас в вірусологічну лабораторію лабораторного центру в Хмельницькій, і діагноз був підтверджений, і в неї грип типу А. А якщо методом є ПЛР, верифікований РНК-вірус типу А. Уточнення. Якщо підтверджений грип, наприклад, типу А, це вже виключає ймовірність, що у неї є ще й коронавірус? Звичайно, виключає. Тому що безумовно, тому що клінічні прояви практично однакові.
перші клінічні прояви. Зрозуміло. Скажіть, а якби не підтверджений був оцей грип і інші віруси, наприклад, то що би ви робили далі от в лабораторному центрі? Чи є у вас вже ці експрес-тести на визначення саме коронавірусу? Значить, згідно вказівок Міністерства охорони здоров'я України, визначені алгоритми щодо лабораторного обстеження пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. І лабораторним центрам дана вказівка обстежувати пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію спочатку на грип. На грип типу А і на грип типу Б. І крім того, ще на ряд респіраторних захворювань. Якщо ж підтверджується, як в нашому випадку, лабораторно, що то або вірус А, або Б, або якесь інше респіраторне захворювання, ця інформація надсилається в заклад охорони здоров'я, як правило, це ПМСД, який направляв біоматеріал до нас в лабораторію для того, щоб уже клініцисти визначились з діагнозом. Якщо ж результати негативні, в даному випадку біоматеріал надсилається в референс-лабораторію Міністерства охорони здоров'я для проведення лабораторного дослідження методом ПЛР на COVID-19. От головний санітарний лікар буквально днями заявляв про те, що є 3 тисячі тест-систем так, на визначення коронавірусу. З огляду на те, що є вже перший підтверджений коронавірус, не обіцяють вам відправити ці експрес-тести на місця? Вони в нас будуть. Будуть. А коли? В найближчий час. Обіцяють, що будуть. Так, обов'язково. І кількість, можливо, озвучували? Скільки? Я за кількість не знаю. До речі, можливо, я би хотіла акцентувати увагу, дуже правильно було рішення хворої, про ситуацію, яка розповідала, що вона не пішла в лікарню, фактично не пішла в поліклініку, тим самим могла б поставити під загрозу інших. А вона викликала контакта. Тому на етапі підозри на зараження коронавірусною інфекцією, фактично головне – це дійсно забезпечити мінімізацію контакту. Якщо є можливість викликати лікаря, якщо є можливість якось повідомити це, по-іншому, якщо людина прибуває, наприклад, зараз з Італії, з Китаю, тобто вона розуміє, що вона, гіпотетично може бути заражена на саме даний вірус, і є в неї якісь прояви, то доцільніше все-таки викликати лікаря, правильно, пані Тетяно? Так. А не йти в поліклініку, в лікарню і тим самим ставити під загрозу здоров'я інших осіб. От ми почули, так, що була підозра в Кам'янці-Подільському. І вона знята зараз. Так, зрозуміло, що вона знята. Тим більше, що ми все рівно, в будь-якому випадку, тільки була підозра, ми надали інформацію в Міністерство охорони здоров'я, що в нас є підозра. Пізніше, коли знятий був діагноз, ми і спростували його. І Кам'янець-Подільський територіально найближчий до Чернівців, про які ми згадуємо і в Україні говорять багато сьогодні про це. Заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач телефоном повідомив, до яких заходів вдаються там, аби запобігати поширенню коронавірусу. Ми послухаємо його і продовжимо. Створений за розпорядження міського голови оперативний штаб з організації профілактичних та протиепідемічних заходів щодо запобігання занесенню та поширенню гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом 2019 в місті Кам'янець-Подільському. Сьогодні відбулося перше засідання нашого оперативного штабу. Ми подали вже на стіл міському голові, я думаю, що вже підписаний, повністю комплексний план заходів щодо попередження заносу і поширення гострих респіративних інфекцій, спричинених новим коронавірусом на території міста Кам'янець-Подільського. Він складається майже з 20 сторінок, і я зачитую його не буду, але це основне, як повинно діяти сьогодні повністю всі служби в випадку захворювання, яке би, не дай Бог, могло бути в місті Кам'янці-Подільському. Вчора на сесії міської ради ми, не чекаючи, в принципі, хвороби, яка могла би бути в місті, виділили 300 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на те, щоб основне ми забезпечили саме медпрацівників і тих, хто, не дай Бог, захворіє, самим основним. Це повинні бути і тести на коронавірус, це повинні бути і маски, це повинні бути термометри і особисто повністю обмундирування оце, в якому повинні працювати саме медики. Тому що
найбільший контакт з хворими людьми будуть мати саме медичний персонал. Наступне також в Кам'янці сьогодні оприділено вже місце, де можливо контактні особи, які будуть контактувати з захворівшою людиною, де ми повинні їх ізолювати, і вони повинні протягом 14 днів проходити інкубаційний період. Сьогодні проходять засоби по всіх транспортних засобах, які працюють сьогодні на території міста. Я маю на увазі перевезення громадян, які сьогодні виконують, наприклад, перевізники. Це дезінфікація автомобільного транспорту. Ми не можемо відгородитися від Чернівець, тому що ми ж не поставимо бар'єр, щоб ніхто з Чернівець не приїхав. Хоча сьогодні і в місто Кам'янець-Подільський з Італії приїжджає дуже багато бусів, ми навіть не можемо знати скільки. Це, я думаю, що вже рівень навіть держави. І поки ми слухали коментар, у нас з'явився телефонний дзвінок. Ми послухаємо запитання і продовжимо з вами розмову. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. От, наприклад, як людина приїхала з Італії чи там з Польщі, вона просто з профілактичної цілі може прийти проконсультуватися? Чи це має бути, яка вже має людина бути температура? Так, і чи от щеплення від грипу якось запобігають зараженню коронавірусом? Дякуємо за запитання. Будь ласка. Це, напевно, до мене питання. Значить, стосовно щеплень. Щеплення від грипу не є запобіжником розвитку захворювання коронавірусом. Тобто щеплення від грипу забезпечує профілактику, специфічну профілактику тільки проти грипів А і Б. А стосовно того, чи якщо люди прибувають з тих країн, де є підтверджені випадки, чи їм треба проходити якісь обстеження, чи якщо симптомів немає, то і добре? Якщо симптомів немає, обстеження не потрібно, проводити. Нема доцільності такої. І от стосовно автобусів, які прибувають з Італії, пані Оксано, вас хочу запитати, чи ведеться якийсь облік пасажиропотоку? Чи можливо якийсь додатковий температурний скринінг на території області? На сьогоднішній день температурний скринінг – це загальновідомий вже факт. Інформація є на загальнодержавному рівні, у всіх новосних каналах. Такий скринінг ведеться на прикордонниками. Звичайно, що на деякі вже були такі питання, дійсно, і до нас, і пропозиції на рівні кордонів області ми такого не можемо зробити. Тому що фактично в нас є державний кордон, у нас немає кордонів між областями. Зрозуміло, а в містах, куди прибувають автобуси, вони взагалі відомі ці місця? На сьогоднішній день так само на автобусних станціях є свої розроблені алгоритми дій, які доведені. Так само до всіх перевізників доведена інформація. Це факти переважно сьогодні приватна форма власності. Але звичайно, що це питання безпеки стосується всіх і кожного. І я думаю, вони не байдужі і до свого здоров'я в тому числі, тому мають реагувати, доведена інформація, як діяти, як реагувати в тому випадку, коли є підозра. На автостанції дано доручення, що вони мають виділити приміщення або принаймні визначити маршрут локалізації не пацієнта, а особи, в якої є підозра з певними ознаками. Не приймати цих осіб в межі області ми не можемо. Зупинити і автобуси і не пускати з Чернівецької області, Хмельницької області ми теж не можемо. Це наші громадяни, це наші співжителі. Ну, зрозуміло, що додаткового скринінга при прибутті ні, не ведеться. Тобто, ну, фактично, на сьогоднішній день такий скринінг проводиться тільки прикордонною службою, і вони мають таке уповноваження. Рішення на рівні області сьогодні таке не прийнято. Ми почули, що і в Кам'янці-Подільському дезінфікують, і так громадський транспорт почули, і в Хмельницькому починають це робити. Скажіть, чи може обласна адміністрація своїм розпорядженням, наприклад, зобов'язати районні адміністрації
громадський транспорт скрізь по області дезінфікувати? На сьогоднішній день це все передбачено в заходах реагування, в тому числі. Але вони рекомендаційний характер носять, так? Вони не зобов'язані? Ні, вони не носять рекомендаційний характер. Регіональний план є обов'язковим для виконання на всій території області. На основі регіонального плану приймаються місцеві плани. Фактично, заступник міського голови Кам'янець-Подільського тільки що озвучив положення, як реалізується положення регіонального плана в рамках конкретного району. Фактично, всі ці дії, які були озвучені тільки що в ефірі, це є виконання положень регіонального плану. Вам звітують про це виконання, наприклад, от інші районні центри, міста, чи як це виконується? Після того, як була дана вказівка, відповідно, протягом 2 днів вони нам в письмовій формі всі відправили листи про виконання, про вжиті заходи, зокрема, про створення комісії, про виділення коштів. На той момент ще, тому що виконання положень регіонального плану було швидше, не всі ще встигли виділити кошти, але фактично додатково вони теж повідомляють. Сьогодні так само спілкувалася з головою Віньковецької районної державної адміністрації, він повідомив, що вони вже виділили кошти додаткові з резерву на підготовку заходів засобів захисту. Це виділення, визначення місць для розміщення контактних осіб. Це ті особи, які не мають ознак і проявів захворювання, не мають підозри на захворювання, але контактували з особою. Тобто те, що ми почули від заступника Кам'янець-Подільського міського голови, то приблизно отак має відбуватися, так? Так. І от у Хмельницькій інфекційній лікарні, ви про це, пані Оксано, вже зауважили, що запрацювала цілодобова гаряча лінія, і про це нам також повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Косовська. Ви зараз почуєте і побачите той номер телефону, і ще почуєте додаткову інформацію. Прошу. При виникненні запитань люба особа, зокрема особа, яка має певну симптоматику, не просто так поспілкуватися, а саме для того, щоб отримати грамотні рекомендації, може звернутися на гарячу лінію. Ми приймали рішення, де саме має бути гаряча лінія, і визначили такою точкою приймальне відділення Хмельницької інфекційної лікарні. Телефон у Хмельницькому 70-43-61. Постійно цілодобово чергує лікар, який може дати відповіді на запитання, якщо вони виникли у хворої особи або особи, яка була у контакті тощо. Однозначно, події можуть бути різні. Події можуть іти по шляху поодиноких захворювань, і тоді це бере на себе інфекційна лікарня абсолютно повністю, тобто на 40 хворих ми можемо забезпечити лікування з періодичною випускою цих хворих. Якщо, не дай Боже, ситуація буде набирати надзвичайної ситуації, в такому випадку нам є розроблені і підготовлені певні заходи щодо готовності можливого розгортання інфекційних стаціонарів на базі центральних районних лікарень. Пані Оксано, про виділення коштів на такі першочергові заходи, а у випадку, от такому, як ми почули на завершення, що якщо доведеться розгортати інфекційні стаціонари на базі районних лікарень, це ж додаткові кошти. От зможуть оперативно відреагувати бюджети обласні, місцеві? У нас мало часу до завершення, давайте так швиденько. Я думаю, що якщо буде, не дай Бог, така ситуація, звичайно, реагування будуть, і будемо шукати шляхи вирішення. Це реально знайти кошти. Це просто буде необхідність вже, це буде вже потреба, яка буде вимагати негайного вирішення, і, звичайно, шляхи будуть шукатися. Ніхто не буде залишати ситуацію просто так, без реагування, звичайно. Пані Тетяно, і якщо отакий от нехороший, скажімо, сценарій, якщо дуже багато буде випадків, от який алгоритм дій от лабораторного центру? Як ви працювати? Перш за все, функції лабораторного центру в даному випадку заключаються в епідеміологічному розслідуванні випадків даного захворювання. Що в це входить? Перш за все, визначення кола контактних і перегляд
перебування даного пацієнта за останні 14 днів до перших клінічних проявів. Ця інформація збирається. Крім того, списки контактних миттєво передаються на заклади охорони здоров'я за місцем перебування даних контактних для подальшого спостереження. І постійна періодична інформація в Міністерство охорони здоров'я про хід проведення розслідування. І буквально хвилинка у нас до завершення. І от на завершення дуже вас прошу, окрім того, що ми чуємо, що часто треба мити руки, ще назвіть кілька буквально речень, що от такого основного варто людині звичайно робити, щоб себе убезпечити. Кількома речень. Адже захворювання передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. І от ті всі заходи, які повинні ми проводити при профілактиці грипу або гострих респіраторних інфекцій, повинні і бути актуальні, якщо дуже коротко. Да. Я вам дякую. Час для нашого спілкування вже добіг кінця. Дякую за роз'яснення, що взяли участь в нашому ефірі. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати радіоверсію. Ми говорили сьогодні про те, як область Хмельницька відреагувала на перший випадок, підтверджений перший випадок в Україні коронавірусу. Я всім дякую. Гарного вечора. Будьте здорові, бережіть себе і нехай щастить.